Початок війни 2022 року я зустрів у Франції. Я працював водієм, повернувся в Україну, поїхав до Харкова, забрав свою родину і пішов до військкомату. Мене командир взводу спросив, чи хочу я бути бойовим медиком. Сказав би, а чи б і ні? Можу допомогти людям. Першу медичну допомогу я надав при штурмі. Це хлопець, якому відірвало ногу по коліна. І ми його виносили метрів 300 під вогнем. А він спрашує, у мене нога буде? А я розумію, що ні. Це тяжко теж. Первинна медична допомога саме в бойових умовах – це постійно під обстрілами проходить. Ти сидиш, ну, в окопах ти, грубо сказати, ти не можеш надати цю допомогу. Ти сидиш на відкритій місцевості. І страшно, страшно. Багато є хлопців, які б, мабуть, зараз сказали дякую за порятунок кінцівок. Я це роблю заради, мабуть, своєї дитини, свого внука, щоб ця війна не залишилась їм.